Слава нації! Смерть ворогам! Шановне панство, ми тримаємо оборону нашої святої батьківщини і, як завжди, починаємо зі світлої і вічної пам'яті тим, які віддали своє життя за нашу незалежність, за нашу соборність, за нашу самодостатність. Немає великих перемог без великих жертв. Серед тих, хто віддали своє життя за батьківщину, і мої побратими. Побратими, які воювали у батальйоні «Свободи». Захищали Київ, захищали Бучу, захищали Гостомель, захищали Ірпінь і звільняли ці міста. Виконавши цю свою місію, відправилися далі боронити нашу землю на схід і полягли, захищаючи на Луганщині Рубіжне. Отже, вічна пам'ять Максимові Літвінову з 96-го року народження, загинув 28 квітня. Чин похорону відбудеться у Запоріжжі. І вічна пам'ять Юрієві Горовому. Він також звільняв Ірпінь, Бучу, Гостомель, боровся за Київ, вступив до лав Національної гвардії України і загинув у Рубіжному, захищаючи східні кордони нашої з вами святої землі. Про що ми сьогодні з вами поговоримо? Поговоримо з вами на перший погляд про парадоксальні речі. Парадоксальність лише буде у заголовку про досягнення Путіна в Україні. Досягнення, звісно, в лапках. Але чомусь усе те, що ми зараз переживаємо в першу чергу на ментальному рівні, у мене асоціюється із тим, що було понад 100 років тому. Або, може, навіть рівно 100 років тому. Засновника Братерства Тарасівців Івана Липи якось запитали, хто найбільше долучився до національно-визвольних змагань 1917-1921 року. Звісно, що від нього, очевидно, очікували відповіді, що найбільше долучилися до цього національно свідомі українці і їхні провідники. Ну, наприклад, на зразок Петлюри. Називаю того, який був отаманом тоді Збройних сил Української Народної Республіки. Але Іван Липа відповів дуже неочікувано для більшості, але цілком логічно і закономірно для мене. Іван Липа відповів, що найбільше до національно-визвольного руху в Україні на початку ХХ століття, а зокрема в 17-21 році, долучилися більшовики. Бо саме більшовики змусили українців воювати. Саме більшовики змусили українців тоді створити армію УНР. Що ми бачимо сьогодні? Сьогодні вмикаю трансляцію Верховної Ради України і слухаю, звісно, що пана Джонсона, який виступає перед депутатами Верховної Ради, слухаю його блискучу промову, яку проаналізую з вами наступного разу обов'язково. Але позаяк сьогодні вирішила занагально поговорити про інше. Про промову Зеленського. Не всю, а лише вибірково. До речі, влучність промов Зеленського полягає в тому, що вони не мають на собі політичного пилу. Вони не мають на собі оцього ватяного дискурсу, яким завжди послуговувалися попередні президенти і зазвичай послуговуються наші дуже посередні і нецікаві політики. Зрештою, політики, які є такі, яким є більшість українського суспільства. І нема чого ображатися. А щодо тих мовних посилів, які робить тепер Зеленський, вони відкриті до публіки, до суспільства і зачіпають заживе. Вони переповнені образністю і метафорами, так само, до речі, як була переповнена образністю промова Джонсона. Але про промову Джонсона поговоримо іншим разом. А сьогодні я хочу наголосити, власне, на тому, що пробудив Зеленському, хто б ви думали, Путін. Чи пробудив руський мір, який колись Зеленський сповідував? Ну, хоча б тому, що спілкувався винятково руським язиком і в 95-му кварталі просував ці ідеї, продаючи, до речі, свій продукт, так би мовити, мистецький Раші. Так що цього разу сказав Зеленський? Зацитую. Зеленський вперше заговорив про націоналізм. І в день вбивства
А сьогодні 3 травня, пишемо ми цю студію 3 травня, заговорив Зеленський про націоналізм у день вбивства першого, найяскравішого, найсистемнішого українського націоналіста Миколи Міхновського. Бо націоналізм в Україні народився не в селі Угринові, старому Угринові, звідки родом Степан Бандера. Націоналізм народився не у Львові, звідки родом Шухевич. І націоналізм народився не в Тернополі, звідки родом Ярослав Стецько. Націоналізм народився разом із Миколою Міхновським на Полтавщині і дуже активно ширився на Харківщині. Власне, на цій Харківщині, яка зараз так героїчно тримає оборону наших східних рубежів. Так от Зеленський заговорив про націоналізм у день убивства першого видатного українського націоналіста Миколи Міхновського. І що ж він сказав? Виявляється, що війна і Путін навчив Зеленського і цього слова. Хто тільки не шарпав це слово? Як же ж заюзав його, зумисно вживаю цей англізм, оцей брудний Порошенко, що одягнув навіть на себе шати національні, аби дурити довірливого і примітивного виборця. І здурив. Так що ж каже про націоналізм сьогодні Зеленський? Тепер важливий, каже Зеленський, мудрий раціоналізм. Ну, це тавтологія, звісно, але хай буде. Важливий, мудрий раціоналізм, хоч між мудрим і розумним існує суттєва різниця. Тепер важливий, мудрий раціоналізм і здоровий націоналізм. Все це сьогодні для нас важливо. Сьогодні, шановне панство, каже президент, що сьогодні для нас це важливо. А я кажу, що якщо би це було важливо для українців щонайменше з 1991 року, то у 1996 році ми би не здали статусу ядерної держави. Якщо би це для нас було важливо щонайменше з 2004 року, то ми би обирали до парламенту націоналістів, а не усяку демо-ліберальну гниль. І я вже не кажу про те відкритих ворогів України у вигляді СДПУО, Партії регіонів, ОПЗЖ і інших путіністів, яких чомусь у нашій країні називають таким ніжним і ласкавим словом проросійські партії, які нарешті аж тепер, коли стільки вбито людей, коли стільки людей гине, коли в Маріуполі загинуло вже 20 тисяч українців, це ми лише можемо собі уявити і домислити, щойно 3 травня у Верховній Раді голосують за закон в цілому про заборону московських партій і називають їх так ніжно – промосковськими партіями. Так от, проблема українців полягає в тому, що вони таки відстають від викликів часу. Бо час кричить до нас уже дуже давно, аби ми йшли шляхом націоналізму. Мені сьогодні сам Бог велів у день запису цієї студії 3 травня, коли знайшли повішеним нашого першого українського націоналіста Миколу Міхновського, зацитувати те, що казав він, ну, років 110 тому, якщо не більше. Це для тих, хто ще досі не може зрозуміти, що таке націоналізм. Бо я бачу, Зеленський починає це розуміти. Завдяки кому? Завдяки Путіну. Так як українці на початку ХХ століття в особах Грушевських і Винниченків і також Петлюр слабонько починали пускати у свою свідомість потребу створювати сильну армію. А Путін своє вістря звернув передусім проти двох речей – проти націоналізму і проти сильної армії. А сильна армія і націоналізм – це невід'ємні речі. Так от, що казав Міхновський про це все? Той, якого сьогодні, 3 травня 1924 року, знайшли повішеним у саду у його друга. Націоналізм – це для тих, хто досі не розуміє, що це таке. Це ангел помсти для пануючих і визискуючих націй.
Це ангел помсти за упосліджених. У нас на Україні, каже Міхновський, націоналізм дуже припізнився. І, як бачите, наші президенти, взагалі жоден з них не доріс до цього поняття. А суть не в президентах. Суть в тих, хто їх обирає і хто за них голосує. Але я повертаюся до Міхновського. У нас на Україні націоналізм дуже припізнився. Наша нація, виключаючи небагатьох, переважно з інтелігенції, не національна. Чуєте? Наша нація не національна. Вона не має національної свідомості серед загалу, як її має польська, чеська, хорватська і інші нації. Наша нація, каже Міхновський, не має серед себе цієї найпотужнішої зброї. І ця найпотужніша зброя називається націоналізм. І сьогодні в парламенті, тобто 3 травня, виступав перед депутатами Верховної Ради, які такі далекі від націоналізму, як я від лібералізму, основний націоналіст світу – Борис Джонсон. І саме ця нація сьогодні, англійська, вчить українців сповідувати цю ідеологію націоналізму, хоч абсолютно слушно каже у своїй промові Джонсон: «Ви попереду, ми йдемо за вами, бо ви єдині, які кинули виклик всесвітньому злу, кинули виклик новому нацизму, кинули виклик путінізму, кинули виклик рашизму. І нема іншого способу, як це знищити. Тому ми йдемо за вами, а ви перші». Тому Зеленський, очевидно, чи сказав йому це хтось, чи сам починає усвідомлювати, що на чолі перемоги може бути лише одна єдина ідеологія. Ідеологія націоналізму. А може це Міхновський, закатований 3 травня 1924 року, сів йому на плече праве і сказав це. Що ще, каже нам Міхновський, націоналізм – цей загальноєвропейський рух, що визволив десятки поневолених і упосліджених націй, що утворив великі національні культури і літератури, чуєте? Я особливо звертаюся до тих, які не хочуть валити пам'ятники Пушкіну і чистити програми з зарубіжної літератури від літератури московської. Цей рух світла і волі, українська інтелігенція, подурена і запаморочена усякими московськими теоріями, недавно слухала в тіктоці якогось ідіота у військовому строї, який закликав зберігати російську класику. Так от Міхновський звертається до таких ідіотів. Українська інтелігенція, подурена і запаморочена усякими московськими теоріями, вважала нічого не вартою дурницею на радість москалям і на свою, і народу свого погибель. Ця інтелігенція на свою погибель вважала, що треба вивчати російську літературу і шанувати російську культуру, нехтуючи своєю. Що каже Міхновський далі? Дорогою ціною довелося їй платити за своє духовне рабство. На жаль, не платити. На жаль, платимо сьогодні найвищу ціну за прийняте самочинно, через відсутність національної свідомості, через відсутність націоналістичної ідеології, платити за своє духовне рабство. А далі основний посил від Міхновського. Українська нація мусить йти тим самим шляхом, як і поневолені народи Заходу. Перейде його і повалить все те, що стоятиме перепоною на цій дорозі. Є сенс дуже стисло сьогодні підбити підсумки здобутків Путіна в царині націоналізації українців, в царині денацифікації, як він казав. Отже, яке основне досягнення Путіна? Основне досягнення Путіна полягає в тому, що навіть ті з гори українців побачили чітку межу між українцем і московитом.
Навіть ці горе-українці, які досі не говорили мовою Тараса Шевченка, Степана Бандери і Квітки Основ'яненка, возговорили вже цією мовою. Навіть ці українці, які колись пошлюбилися з огляду на Коломацькі статті 1686 року з чужинцями, або остаточно прийняли українську віру як віру істини, або зрозуміли свою фундаментальну помилку. Денацифікація Путіна, її здобуток ще й полягає у тому, що українці усвідомили, принаймні значна частина їх, що російська культура – це культура, яка формує раба або царя. Тобто, як бачимо, непогані досягнення Путіна у царині денацифікації. І переконливе провідництво Міхновського, що ми обов'язково вийдемо на шлях національного визволення. Тому що в основі національного визволення лежить націоналістична свідомість. І Путін допоміг нам неабияк її, цю націоналістичну свідомість, від Миколи Міхновського пробудити. Навіть так, що президент сьогодні в парламенті говорить про націоналізм як потребу часу. З запізненням трошки. Отже, як бачимо, допоміг нам Путін стати ще не доконечно на націоналістичний шлях, але принаймні на світанок цього націоналістичного шляху. А ще Путін допоміг нам мілітаризуватися. Бо ще ніколи ми не отримували стільки зброї від усього цивілізованого світу. Ще ніколи 43 міністри оборони не збиралися під керівництвом очільника Пентагону, аби домовитися, як системно постачати Україну зброєю, щоб вона перемогла світове зло. Тобто, можемо констатувати, на цей розстрільний травень для українців. Так-так, розстрільний. Бо убили Міхновського, бо убили Коновальця, бо убили Петлюру, бо знайшли повішеним Івасюка. І це все було в травні. Так от, саме під час цього розстрільного травня ми дуже сміливо виходимо з вами на націоналістичну дорогу. І все те, що планував Путін, повертаємо тріумфально, категорично проти нього. Бо стаємо націоналістами і стаємо мілітарною нацією. Ось такий підсумок початку травня. І ось такий початок, сподіваюся, звитяжного націоналізму, який озвучує вже навіть той, який колись безпрецедентну гедоту говорив на адресу Степана Бандери. Може, Володимире Олександровичу, ви подивилися моє відео, де я вам робила лікбез про наступника Миколу Міхновського Степана Бандеру? Реально країну може визволити лише та ідеологія, яка колись створила Велику Британію і створить нас. Велику Україну. І Путін, хоч як це страшно констатувати, у цьому нам ціною страшних жертв допомагає. Все повторюється. Теза Івана Липи, що найбільше до визволення українців спричинилися більшовики, стає реальністю і в третьому тисячолітті. Переможемо, панове. Ще раз наголошую, нема великих перемог без великих жертв. Розквітла земля і розквітне Україна. Вічна пам'ять всім полеглим, вічна помста ворогам. Ми наблизили нашу перемогу ще на один день. До зустрічі наступного разу.